Вітаю в ефірі черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої помер 61-річний житель Кременця, трапилась учора близько 20-ї години. Автомобіль Volkswagen зіткнувся із скутером, повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Від отриманих травм водій скутера помер на місці. Зараз обставини аварії з'ясовують, каже Анатолій Крук. За добу в області швидку викликали 342 рази. Госпіталізували 109 осіб. По місту було 150 викликів, до лікувальних закладів доправили 39 осіб, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, цієї ночі у місті надзвичайних ситуацій не було. Через ремонтні роботи сьогодні буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 години за адресами вулиця Назарія Єремчука, 25, вулиця Дружби, 1, вулиця Мазепи, 1, 3, 5 та провулок Цегельний, розповіла прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі відкриють стелу героям. Встановили її на площі коло пам'ятника Степану Бандері, повідомила мати загиблого героя України Андрія Питака Мирослава Питак. На мармуровій плиті вписані прізвища 105 загиблих захисників України з Тернопільської області. Ініціювали встановлення стели матері загиблих героїв. Основне, мені здається, зараз для мене – це вшанування пам'яті не тільки мого сина, а всіх загиблих з нашої області, з нашого міста. Архітектор цього проєкту – це пан Чепіль, з яким ми знайомі особисто. Він з нами тут приходив, дивився, в якому місці ми би хотіли, щоб ця стела стояла. І ми захотіли в цьому місці, щоб це було поруч з Степаном Бандерою, щоб це було при вході до парку, щоб мимо проходили люди, і я думаю, що віддавали шану нашим загиблим героям. Це впевненість в тому, що їх подвиг, наших загиблих, ніколи не буде забутий, що їхні імена не будуть забуті, що їхній подвиг, мужність, сміливість, любов до України будуть прикладом для наслідування всіх поколінь. Сьогодні під час навчань з призначеним складом управлінь частин територіальної оборони області відбудеться стрілецький день. Зберуться військові о 10-й годині на навчальній базі у Білі, розповів військовий комісар Сергій Данилюк. Сьогодні на навчальному центрі Біла буде проводити практичне виконання вправ стрільб зі стрілецької зброї, автомата Калашника та пістолета Макарова. До нього будуть залучатися військовозобов'язані, які проходять навчальні збори в підрозділі територіальної оборони Тернопільської області. Для набуття навичок і практичних вмінь застосування стрілецької зброї. Також будуть проходити заняття з медичної підготовки, з тактичної підготовки. З 31 серпня 150 військовозобов'язаних беруть участь у зборах з територіальної оборони Тернопільської області. Ви бачите, як захід розпочався в Бучацькому районі. Командири, які мають досвід управління підрозділами в районі проведення бойових дій на території Донецької та Луганської областей, впродовж тижня проводитимуть навчання з тактичної, військово-медичної, інженерної та вогневої підготовки, розповів заступник начальника обласного військкомату Олег Новіков. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 22 до 24 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Такими були новини цього випуску. З новинами вже чекатиму вас о 8:30.